Дніпропетровський музей АТО ще не добудований, а вже налічує декілька десятків експонатів. Серед них – нагороди та офіцерські книжки із рапортами, надані бійцями та членами їх сімей. Колекція постійно поповнюється особливими речами. Експонат, який з'явився тут 27 квітня, врятував своєму власнику життя. Передаю в музей эту подзорную трубу, она в какой-то мере спасла мне жизнь. Здесь входное и выходное отверстие из снайперского 7,62. Пуля вошла мне в лицо, если видите шрам здесь, прошла по, ну, по над черепом, ее достали тут за виском, сердечник уже. Сама оболочка осталась в самом бинокле, поэтому, ну, траектория пули немножко изменилась, поэтому она и не вошла мне прямо, так сказать, в голову. Поэтому я сейчас могу здесь стоять и разговаривать. История людини, який він належав, як він взагалі потрапив до нас, що з ним трапилося і що трапилося з людиною. Тому що, ну, наш музей – це не тільки речі, це ще й історія взагалі людей, яким ці речі належали обов'язково.